Цієї ночі, приблизно годині 9 вечора, противник намагався здійснити якесь пересування між нашими позиціями тут в стику. І він висунувся, виходить, в сіру зону. Тобто між трубами проліз, пройшов дві труби, з-під третьої почав вести вогонь з гранатометів, а також стрілецької зброї. Ну, вчасно було виявлено на наших позиціях і черговим вогневим засобом. А ми, вон знову щось бахкає, подивили його вогнем. Як можете бачити, тут завжди весело. Можливо, навіть зараз хтось лізе. Давай там спостерігай за ним. В разі виявлення знищити. Міша, бачиш? Давайте прийдемо туди. Поняв, окей. Спостерігай, але скритно, обережно. Давай. Укриття, укриття. Снайпер. Снайпер, укриття. Туди, зайди трохи далі. О, перший пішов. Що там? Де паде? А во, бачу. Напротив. Не чуєш чи що? Це вспышка. Да. Тут, похоже, дошло. Ну, слава, провокація. Провокація. Що, стріляють по нам з пулеметів, з автоматів. Непонятно зачем і непонятно чого. Ось зараз ви спостерігаєте, як знову ведеться провокація. Поздно вже пить боржом. Все, все, все. Ні, ні, все, давай, давай, давай. Чую, хлоп. Може туди видивитися? Ні, туди нічого не видивається. Ну, може, оце, розпочинай. Видиш, сука, що робить, а? Я понял. Ух ты. Прямо над нами пролетает. О! Передай пулемет и АК работает. О, а теперь наши работают. По уродам.